Для першої школи Миколаївки 2012-й став ювілейним. Рівно 60 років тому, в далекому 1952 році, тут пролунав перший дзвінок. Тому 1 вересня атмосфера панувала особлива. Та приводи для радості у всіх різні. Наприклад, для 11-класника Романа ця лінійка остання. Проте цей факт хлопця не засмучує. Нормальне настроєння, хороше, радісне. Останній рік. За школою скучати не будеш? Ні. Та вся шкільна громада, як і 9-класник Антон, покладали на 60-й день знань особливі надії. Обіцяю, що гарне буде свято в цей раз, не таке, як завжди. Сталося так, як гадалося. Від громадської ініціативи «Наш регіон» миколаївські школярі отримали стимул до здорового способу життя – тенісний стіл. Ми за здоровий образ життя, тому будемо виділяти громадне значення воспитанню фізичному і воспитанню духовному наших учнів. З турботою про здоров'я нової генерації сертифікати на тенісні столи отримали також слов'янські школи номер 11, 12, 18 та 17. До речі, 17-й 1 вересня виповнилося 25 років. Тут відсвяткували заразом і день народження, і день знань. Хорошим настроєнням. Отличне настроєння. Це завжди радість для нас. День знань – це для нас найкращий праздник після Нового року. Да. До чверть столітнього ювілею 17-та отримала комп'ютерний клас та гральний майданчик, а в перспективі – вирішення інших нагальних проблем. Планують в нашій школі замінити окна на теплозвукоізоляційні, замінити наружні двері, каналізаційний колектор, приобрести тротуарную плитку для покрытия площадки, на которой вы находитесь и на которой мы проводим школьні праздники. По-особливому День знань відсвяткували і в нашому новому виші. Тут відбулася перша лінійка Донбаського державного педагогічного університету. Цей рік особливий для Донеччини, адже, як ніколи раніше, сьогодні ремонтують школи та дитячі садки. Ці дитячі садки, ці школи чекають на вас, на майбутніх вихователів, на майбутніх вчителів, тих, хто поведе по життю цих маленьких ще, тих, хто чекає від вас вашої креативності. Ви дуже важливі для нашого держави, не тільки тому, що ви будучі економісти, будучі вчителі, а ще й тому, що ви будете вчити наше наступне покоління. Не обійшлося без кадрових інновацій. До наглядової ради Донбаського педагогічного увійшли голова облдержадміністрації Андрій Шишацький та представники громадської ініціативи «Наш регіон», зокрема її лідер Олексій Азаров.